Всім привіт, до вашої уваги лот номер 301-69 лотоварів для тварин. У лоті 46 штучок, тут представлені отакі органайзери для тварин, для перевезення їх у автомобілі. Також є отакі щіточки, можна вдягнути на руку. Памперси для тварин 12 штук у упаковці. Захисні зі світловідображаючими вставками для тварин плащики. Крем для лапок собак, також є смаколики, і для прогулянок такі брілочки, можна підписати на бумажці. Лот коштуватиме 1780 гривень, ціна однієї штучки 38 гривень. Всім дякую, заробляємо разом!